Слава Україні! Мене звати В'ячеслав Буткалюк і я разом із редакцією новин «Обозріватель» підготував для вас черговий щоденник війни. Нагадаю, сьогодні 65-та доба нашого героїчного протистояння російській агресії. Ракетний удар по Києву був атакою по безпеці генерального секретаря ООН Антоніо Гутерреша, який на той час перебував у столиці на зустрічі з президентом України Володимиром Зеленським. Таку заяву зробив міністр оборони України Олексій Резніков. Він наголосив, що при цьому Росія досі є постійним членом Ради безпеки ООН. За словами голови Організації Об'єднаних Націй, він шокований цим. Ракетного удару по столиці України окупанти завдали 28 квітня. Загинула одна людина, журналістка Радіо Свобода. Ще 10 людей зазнали травм. Хотів би нагадати, що за цей час, за час війни в місті Києві загинуло понад 100 людей, 435 людей були госпіталізовані, травми мають. 4 дитини загинуло за цей час. Скільки це може продовжуватись, знає тільки одна людина, вона сидить в Кремлі, та людина, яка почала цю війну. Але наше завдання – зробити все для того, щоб не використовувати власне авто без нагальної потреби закликала киян столична адміністрація. Все через брак палива. За словами першого заступника голови КМДА Миколи Поворозника, на сьогодні є інші пріоритети щодо забезпечення пальним, і це армія. Жителів столиці по можливості попросили користуватися громадським транспортом, адже із ним проблем у Києві немає. Ну а ті ж, хто перебуває у безпечних місцях, попросили зачекати із поверненням до Києва. Попри це, черги заправити бак у столиці кілометрові. Я здесь стою уже на протяжении 2,5 часов. Вона продовжується за... Я стал возле Сакара, напротив Сакара, и вот это вот двигаюсь. Росія знову обстріляла Сумщину. З боку свого селища, Городища, окупанти випустили понад 30 мін. Повідомили про це у Держприкордонслужбі. З'явилося відео підірваного мосту під Мелітополем. Саме ним окупанти доставляли пальне та зброю з Криму. Як стало відомо, підірвали залізничну колію бійці сил спеціальних операцій. Продовжуємо закривати небо України від російських загарбників. Саме так написало повітряне командування «Південь» у себе на Фейсбуці. Справа у тому, що українські війська отримали зенітний ракетний комплекс. Зенітний ракетний комплекс С-300 від країн-партнерів. Він може збивати літаки, крилаті та балістичні ракети на дистанції від 5 до 150 кілометрів. Кіберполіція викрила псевдоперевізника, який ошукав маріупольців. За злочин йому загрожує до 8 років позбавлення волі. Скажіть, скільки таких незаконних дій ви вчинили? До 15. А орієнтовна сума кожної операції Від 500 до 3000. Деякі з потерпілих перерахували зловмиснику свої останні заощадження в надії врятуватися від війни. Загалом від дій зловмисника постраждало щонайменше 15 осіб. Санкція статті передбачає позбавлення волі строком від 3 до 8 років. Київ та Ірпінь з'єднали водогоном. Тепер це єдина система. Її протяжність – 7 кілометрів. Роботи профінансували благодійні організації, у тому числі Міжнародний комітет Червоного Хреста в Україні. Про таке повідомили у КМДА. Українців закликають не ходити на цвинтарі. У Державній службі надзвичайних ситуацій нагадали, що сьогодні навіть деокуповані території всіяні десятками тисяч вибухонебезпечних предметів. Одеса вводить затяжну комендантську годину. Діятиме вона з 10-ї вечора 1 травня, а закінчиться о 5 ранку 3 травня. У ці дні заборонено перебувати на вулицях та інших громадських місцях без спеціально виданих перепусток та посвідчень. На іншій території Одеської області режим комендантської години залишається без змін з 10-ї вечора до 5 ранку. Ну і наостанок трохи музики. Український співак Макс Барських презентував новий трек, який він присвячує Збройним силам України і перемозі над рашизмом. Пісня отримала назву «Don't fuck with Ukraine», адже половина тексту написана англійською мовою, щоб донести світові правду про мужність та незламність українців.
Всі, хто не почує заклик Макса Барських, відправляємо за кораблем. Слава Україні! Побачимось у понеділок.